Повідомлення про пожежу на подвір'ї приватного будинку на вулиці Розенталь у Дніпровському районі Запоріжжя надійшло до рятувальників 19 січня о 10:22. Ми з дитиною були в будинку. Це літня кухня та ванна кімната. Замкнуло щось. Зайнялося, побачили дим та одразу викликали пожежних. Справа в тому, що вся кухня обшита пластиком. Валив чорний дим. Оскільки пластик швидко займається, все пішло на дах. Усе згоріло. Подвір'я, де розпочалася пожежа, знаходиться неподалік центральної лікарні Запорізького району. Там у стаціонарі кардіоневрологічного відділення на той час перебував рятувальник Володимир Шеремета. Почув, як медперсонал говорить про дим у приймальному відділенні, одягнувся і швидко пішов туди. Коли я заскочив в прийомне відділення, побачив повне відділення гарі, диму, і всі стояли на вулиці і кричали: «Горить дім!». Я зорієнтувався і швидко побіг до цього дому. Я став розмовляти з хазяйкою дому, як потім вияснилось. Я декілька разів перепитав, там, де йде пожежа, в тій будівлі, хто-то знаходиться з людей. На що вона відповідала – ні. А потім вона сказала, що в хаті знаходиться дитина, 8 років, іде відеоурок. Цей момент я зрозумів, що треба бігти і за дитину забирати. Я сидів, робив уроки. Потім неожиданно був пожар. Іспугався. Мене винесли. Я спитав, де його одяг, щоб подіти, тому що на вулиці був мінус 15 градусів мороза. Одяга ми не знайшли. Я не став гаяти часу. На дивані знайшов два жіночих хатніх халати. Замотав його в ці халати. І виніс з дому, передав, а на вулиці вже передав. Людей було багато, я думаю, сусідам. І попрохав їх, щоб вони його віднесли на приймальне відділення лікарні, тому що там тепло. Ну, потім вже я так зрозумів, що і його мати теж пішла туди. Ми усадили мальчика. Та успокоїли. Мама забігла, почала нервничати, її почало трясти, плохо їй. Ми накапали їй карвалола, дали під язик успокоїтельні таблетки. Мальчик тут сидів, мама, потім їй чуть-чуть краще зробилося, вона вискочила, обратно ж туди побігла, потім вернулася. За словами медсестри, їхній пацієнт врятував хлопчика вчасно, той не встиг отруїтися димом. Володимир Шеремета діяв професійно і швидко, враховуючи свій стан та діагнози, сказала завідувачка кардіоневрологічним відділенням Тетяна Свисенко. Величезна подяка за те, що винесли мого сина з задимленого будинку. Це найдорожче, що в мене є. І плачте, успокоїтеся. Саме головне, все живе. На рахунку Володимира Шеремети, це не перше врятоване життя. Кілька років тому на чергуванні теж сам врятував літнього чоловіка і дитину з палаючої квартири. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.